Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ми сьогодні говоримо про те, як відсікти рака. От такого от. Крім того, сьогодні знов в нас буде розіграш, конкурс. 20 підписників нашого каналу зможуть виграти по 5 баночок насаду кожен від торгової марки Bounty. Умови цього конкурсу будуть, як завжди, традиційно в кінці цього відео. Тож, додивіться це відео до кінця. І так, рак. Дуже часте запитання, вони всі хочуть втекти звідси. Дуже часте запитання і в коментарях в Ютубі, і в групі Академії рибалки, значить, як відсікти рака, що робити. Я закидаю, рак з'їдає всю мою насадку, я виймаю, нічого немає. Значить, що є в інтернеті на цю тему? В інтернеті на цю тему є деякі поради, які, ну, на мою думку, не дуже ефективні. Зараз розберемося, чому. Значить, перша порада, як відсікти рака. Чим годувати? Радять люди годувати, ну, чимось типу пшона і так далі, і тому подібне. Але давайте розберемося, в якій воді живе рак. Всі знають, що рак живе в чистій воді. В яких водоймах чиста вода? Чиста вода в тих водоймах, де небагато коропа. Тому що якщо коропа багато, він активно харчується, він риє і, відповідно, вода вже стає не дуже чиста. Тобто там, де є рак, там, як правило, небагато коропа. Це про що говорить? Це говорить про те, що того коропа там піймати досить складно. І будь-які наші дії по відсіканню рака, вони зменшують шанс піймати коропа. Ну, тобто, умовно, якщо ми загодуємо пшоном, шанс піймати коропа набагато менший, звичайно ж, ніж якщо ми загодуємо нормальним кормом. Так, ми, можливо, відсічемо цим рака. Але не факт, що ми піймаємо коропа. Далі, які ще поради є в інтернеті? Значить, ставити насадку щось подібне на силіконову кукурузу. Ну, нібито рак її там не може перегризти, перекусити, я не знаю, як це правильно називається. Своїми оцими от клешнями. Назад. Це якийсь дуже активний у нас. Знову ж таки, можливо, так. Можливо, таким способом ми відсічемо рака. Чи піймаємо ми коропа? Що таке силіконова насадка? Це по факту кусок пластмаси. Ну, кусок силікона, так? Тобто, з таким самим успіхом можна ловити, не знаю, там, на якісь пінопласти і так далі. Шанс піймати коропа в такому випадку, звичайно ж, зменшується. Ще в інтернеті є поради. Є проблема, в мене особисто нема такої проблеми. Інші люди розказують, що для того, щоб рак не перекусував поводковий поводок, треба поводковий матеріал в опльотці. Можливо, рак і не буде перекусувати. Але знову ж таки, поводок не так буде розвертатися, і шанс піймати коропа знову ж таки ми знижуємо. Тобто, пробуючи відсікти рака, ми зменшуємо свої шанси піймати коропа. Відповідно, що нам потрібно? Нам потрібно просто насадка, яка би витримувала клешні ось такого от рака. І щоб вона не була силіконова, пластмасова, пінопластова, а для того, щоб вона, це була нормальна, хороша, збалансована насадка, яка би приманювала коропа і на яку би короп клював. І так, сьогодні говоримо про насадку проти рака. Називається насадка Байрактар. Байрактар. Коли ви візьмете в руку цю насадку, перше, що ви зауважите, що вона дуже тверда. От бачите? Такий, як баскетбольний м'яч. Можна її кидати, бити об стіл, не знаю, в футбол в неї грати. Навіть якщо, напевно, на неї стати, вона не розколиться. І ви скажете: Рома, ти ж завжди казав, що насадка повинна бути м'яка, для того, щоб вона якомога швидше віддавала все, що в ній є, і приваблювала рибу. Правильно, насадка повинна бути м'яка. Але в цьому міжсезонні ми змогли зробити насадку, яка тверда, але при цьому по своїй механіці роботи вона абсолютно не поступається всім тим насадкам від торгової марки Bounty, на які ви, наші підписники, ловили успішно в минулому році. Крім того, в цій насадці є ще один величезний плюс. Ця насадка дозволяє ловити економно. Вона не злетить вам з волоса, навіть якщо ви будете кидати її цілий день туди і назад. От така от в нас насадка Байрактар. А тепер давайте швиденько я покажу, як під цю насадку зв'язати поводок і як вона веде себе у воді. В'яжемо під цю насадку самий простий, найпростіший, правильно сказати, українською, поводок. Беремо поводочний матеріал. Зав'язуємо
Петельку. Затягуємо. Зайве відрізаємо. Воно нам тут не потрібне. Так, резиночка. Резиночку одягаємо на голку. Одягаємо на поводочний наш матеріал. До речі, були питання в групі Академії рибалки, якою резинкою краще користуватися. Ми теж цим питанням багато років переймалися, тому що ті всі резинки рвуться, тріскаються і так далі. Тепер в нас є резинка Bounty, яка не рветься, не тріскається, яка тоненька і просто чудово сидить на гачку. Ось ця резинка в нас тут. Одягаємо її на гачок. Гачок в нас Gamakatsu, 6 розмір. Який був під руками, на такому і в'яжемо. Так, одягнули нашу резинку. От вона дуже плотно тут сидить. Резинка дуже хороша і дуже якісна. Так. Хтось нам тут дзвонить, потім передзвонимо. І робимо 4 обороти. Але перед тим, як зробити 4 обороти, ми спочатку зробимо потрібну нам відстань. Беремо наш Байрактар, одягаємо його на голку, одягаємо на волос. І фіксуємо. І фіксуємо стопорком. Зафіксували. Виставляємо відстань приблизно 3-4 мм. Це буде оптимальна відстань для цієї насадки. Раз, два, три, чотири. 4 обороти. Продіваємо назад. І все. Буквально хвилина часу, і в нас поводок готовий. Зараз подивимося в акваріумі, як він у нас працює. Ось така от у нас вийшла презентація. Гачок, так, скажімо так, напів стоїть на жалі. Якщо взяти гачок трошки легший, то він буде повністю лежати на жалі. Якщо взяти гачок трошки важчий, відповідно, гачок буде на боці, насадка буде плавати. І та презентація чудово підходить. Конкретно, яка саме вам потрібна презентація, це ви вже дивіться на своїй водоймі, в своїх умовах ловлі. Байрактар представлений у нас в 3 різних розмірах. Це десятка, дванадцятка і 14. І його є 14 різних видів. Є рибні смаки, є фруктово-солодкі смаки і є спортивна серія. Рибні смаки: Кріль Робін Ред, Страубері Салмон, Білачан легендарний, Редфіш Блекбері, Халібут та Ігернат. Черрі, вишня, мандарин, Асід Пір, Корн і Пайнепл. Це в нас фруктово-солодкі смаки. І спортивна серія, яка буде доступна виключно в інтернет-магазині, де будуть мати доступ тільки спортсмени. 3 нових вида, під які відповідно буде вся програма. Бойли, ліквіди, рідини, стікмікси і так далі. Тож, якщо ви збираєтесь в 2023 році приймати участь в змаганнях, телефонуйте нашим менеджерам, ми підберемо вам програму і при правильному її використанні, а ми дамо інструкцію, як її використовувати, шанси виграти ці змагання будуть у вас набагато більшими. Чи можна насадку Байрактар використовувати на водоймах, де рака немає? Ну, от, логічне питання, так? Якщо я ловлю на водоймі і рака там немає, він там просто відсутній, з ним немає жодних проблем. Чи є сенс використовувати насадку Байрактар? Є сенс використовувати цю насадку. Перше, повторюсь, вона абсолютно не поступається будь-якій іншій нашій насадці. Це перше. Друге, використовувати її будуть спортсмени при темповій ловлі, тому що вона тримається на волосі, вона не злітає. І навіть якщо ви піймали рибу, не обов'язково ту насадку міняти. Можна просто почепити стік чи забити флет і закинути її назад. Крім того, ця насадка буде дуже ефективна, якщо ви ловите там, де на дні багато намула.
Тому що ось ця насадка на мул буде вбирати набагато менше, ніж будь-яка інша насадка. Тобто без проблем ви цю насадку можете використовувати і там, де є рак, і там, де абсолютно немає рака, в принципі, зовсім ні одного. Ну а тепер, друзі, переходимо до нашого конкурсу традиційного. Ми знімаємо серію відео про новинки сезону 2023, і в кожному такому нашому відео буде конкурс. Так от, стандартні правила. Кожен з вас, 20 переможців, виграють по 5 насадок кожен. Тобто ми розіграємо 100 банок насадок. Для цього вам потрібно, перше, бути підписаним на наш канал. Ті, хто не підписаний, в конкурсі участі приймати не будуть. Друге, в коментарях до цього відео ви вказуєте ті 5 насадок, які ви хочете отримати. Тобто ви заходите в наш інтернет-магазин, вибираєте собі з нашого асортименту будь-яких 5 насадок, які ви хочете, і відповідно прописуєте їх 1, 2, 3, 4, 5. Коментарі типу будь-які 5 насадок на ваш вибір прийматися теж не будуть. Якщо такий коментар виграє, то ми, відповідно, переграємо і виберемо іншого переможця. Визначимо ми переможців тоді, коли це відео набере 3000 лайків. Тож, перше, не забуваємо ставити лайк і поширюємо це відео в Facebook, Instagram, рибальські групи Viber і так далі, і тому подібне. А поки ми набираємо ці 3000 лайків, ці насадки вже доступні на наших аукціонах Telegram, Viber, Instagram, ви там зможете їх придбати за ту ціну, яку ви самі запропонуєте. Результати нашого розіграшу будуть не на YouTube-каналі, їх ви зможете побачити в наших групах Академія Рибалки. У нас є дві такі групи, це Telegram-група і Viber-група. Крім того, там ви можете задавати питання на ту тему, яку вас цікавить, яка вас цікавить, і я або мої колеги з Риболовного клубу Кричевичі на ці питання особисто вам відповідаємо. В наступних наших відео ми розказуємо ще про інші новинки сезону 2023, в нас їх багато. Також в наступних наших відео, на ваші прохання, ми знімемо про те, як правильно підготуватися до сезону, з чого потрібно починати, коли ви хочете рибалити, які снасті краще купити, які поводки зв'язати, і що вам взагалі потрібно для того, щоб отримувати задоволення і ловити велику рибу. Друзі, рибу, яку ви піймаєте в 2023 році, не забуваємо відпускати. До зустрічі на каналі. Слава Україні!